Во Львовской области проходит чемпионат Украины по горному ралли. Несколько десятков смельчаков сражаются за титул самого быстрого гонщика. Подробнее в сюжете Галины Якушко. Громкий гул мотора посреди карпатских гор. На Вереском перевале стартовали горные гонки. 21 гонщик борется за чемпионский титул и звание мастера спорта горных автогонок. Участие могут принять только специально оборудованные машины. Машины каркашные, тобто є каркас безпеки, є система пожежогасіння, є відповідно підготовлена підвіска, мотори. Тобто то, що ви бачите подібні автомобілі на вже знайомі марки, то от тільки зовнішній вигляд. Все решта там суто підготовлено для участі в спортивних змаганнях. Пластикові окна, усилений каркас і спортивне крісло. Це вже не прості «Жигулі», це настоящий гоночний автомобіль. Ну от хлопці її називають фісташка, бо вона ж автозелена. Може, вона не сна? Може бути. В свою фісташку Олександр вложив $3,500. От оригинального автомобиля остался только кузов и фары. Все остальное пришлось заменить. Он достаточно швидкий. Ну, сколько вы его разминали? Честно, спидометра нема, не можу вам сказать. Ну, приблизно. Ну, приблизно за сотню. За сотню по цим серпантинам, да, да, по прямым, он едет. Тобто тут не, траса не позволяє більше. На скорості учасники повинні преодолеть крутые виражі і перепади карпатських висот. Длина маршрута около 3 км. Дорога досить складна зараз, виходить. Щебенки поки дуже багато. Нехай розчистити, ну, якби колесами треба розчистити дорогу і буде трохи легше. А в загальному траса на останньому повороті дуже складна. Преодолеть трасу удається не всім. Одному з учасників приходиться сойти з дистанції. Остальные продовжили соревнования. Победителей виберуть завтра на горном перевалі між Східницею і Бориславом. Галина Якушко, Юрій Головин, подробності, телеканал Інтер, Львовська область.